Всім доброго дня. Сьогодні на ремонті мій власний автомобіль Nissan Leaf 2013 року. Тут максимальна комплектація, але напевно знімлю окреме відео взагалі про цю машину. Тут перепакована батарея. Так, яка у нас проблема з цими автомобілями? Наскільки я чув і мав вже перед тим ще одного Leaf, є така проблема, що з правої сторони щось підстукує і ніби все добре, ніби все міняєш, але все одно стук не пропадає. Подивився я відео одного блогера, здається, з Одеси, якщо не помиляюся. І є проблема в цих машинах в опорних підшипниках. Тобто ставляться вони від Renault. Від якого Renault? Я забув. Потім прикріплю фотографію, як виглядає цей опорний підшипник із номером його. І буду зараз пробувати, бо в мене що на попередньому ліфі, що на цьому ліфі була одна і та сама проблема. Справа легенький стучок і ніби все добре. Амортизатор нормальний, сильноблоки нормальні, шарові все добре, а стук є. Зараз будемо знімати то. Для початку відкручуємо колесо. Знімаємо тут заглушечку. Там є 3 болта, які кріплять опорний підшипник. Відкручуємо це все і знімаємо. Так, ось так у нас виглядає опора амортизатора з опорним підшипником. Ось її номер. Це у нас є права. Окремо маємо опорний підшипник і окремо маємо опору амортизатора. Де вона в такій комплектації? 3 болти і гайка на амортизатор. Так, далі знімаємо колесо і знімаємо стойку повністю в зборі. Так, тут у нас все в ось такому стані. Нам треба зараз зачистити цих 2 болти, зачистити стойку стабілізатора, зняти провід з датчика АБС. Він знімається дуже просто. Майже просто. І треба зняти кріплення гальмівного шланга. Так, зараз чистимо. Маємо шуруповерт з такою насадочкою, чистимо то все і пшикаємо ведешкою і відкручуємо. Відкрутилось воно у нас все добре. Болти всередині ось такі. Стойка стабілізатора також без проблем відкрутилась. Так, знімаємо опору амортизатора. 3 болта на 13. Трохи поганий доступ там. Нічого, зараз якось відкрутимо. Зняли ми стойку в зборі. Бачимо тут от таку картину. Це все треба зачистити, також залити ведешкою, бо інакше воно не відкрутиться. Зараз продовжуємо далі. Є ще в мене ось такий пристрій для того, щоб зжимати пружину. Можна і так відкручувати і потім акуратно витягувати, але я ставлю ось такі зйомники і тоді розслабляю пружину. Так, встановили ми новий опорний підшипник, нову опору амортизатора. Можна новий пильник навіть поставили, хоча старий був нормальний. І зараз будемо пробувати ставити все і збирати на місце і пробувати виїжджати. Наш автомобіль зібраний. Напевно, декілька днів поїжджу, протестую і тоді зроблю відеозвіт, чи помогло, чи не помогло, і як взагалі машина себе поводить. До речі, упори від Renault Clio 3. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня.